Чи універсальні демпфери для різних автомобілів? Насправді зовсім ні, оскільки на кожному автомобілі петлі дуже сильно відрізняються і відрізняються проміжки на відповідній частині в дверях. Тому ми розробляємо моделі упорів під кожну марку, модель та покоління автомобіля індивідуально. Тобто, замовляючи упори у нас, ви можете бути впевнені, що дана модель упорів вже затестована на такому автомобілі, як у вас, по марці, моделі та поколінню.